Ребята, ответьте на то пока. Да. Ответьте на то. Ты там спал, да? Думаєте, буде відрізнятися? Звичайно. Набагато. Я думаю, не набагато, але це буде подібне. Так, шановні абітурієнти, три види документів, будь ласка, двоє перевіряючих направо, наліво, не поспішайте. Три види документів ви маєте мати, які? Паспорт, запрошення і сертифікат. Настрій хороший, знаєте, такий бойовий. Пробувалися. Готувалися самостійно, ну і з вчителем, звичайно.